Я перед тим, як сказати про бюджет, я хотів би прокоментувати зараз оцю надзвичайну новину про вбивство російського посла в Туреччині. Насправді це дуже тривожний сигнал, бо я одразу згадав вбивство в Сараєво в 1914 році ерцгерцога Австро-Угорщини Фердинанда, якого вбив Гавріїл Принцип, і з цього почався формально Перша світова війна. Я би дуже уважно ставився і аналізував би ці події, тому що це можливо або провокація, або привід для будь-якому випадку. Це вбивство посла, навіть якщо це посол Росії, це вбивство призведе до загострення ситуації. Давайте пам'ятати про те, що це Туреччина, яка підтримує нас по ситуації в Криму і яка наш сусід. Цілком очевидно, що події на Донбасі, події в Криму, події в Сирії показують, що ми фактично живемо у час Третьої світової війни. Як це кому страшом не було визнавати, але це факт, бо це найбільший військовий конфлікт на Донбасі і в Сирії з часів Другої світової війни. І розв'язав цю війну Путін. Але можливості для розв'язання цієї війни Путін отримав внаслідок того, що він не отримав по зубах, коли він напав на Грузію в 2008 році. Тобто політика умиротворення агресора, яку проводили щодо Путіна європейські лідери, українські в тому числі лідери, згадаємо поведінку тодішнього прем'єр-міністра Тимошенко, яка хіхікала з Путіним у той час, коли російські війська убивали грузинських дітей і стариків, і жінок. Так от, політика умиротворення призвела до того, що Путін пішов далі. Хіба було не очевидно, коли він напав на Грузію, що якщо його там не зупинить, він піде далі? Якби ми його зупинили в Грузії, він би не пішов у Крим і Донбас. І тому я вважаю, що те, що сьогодні відбувається, це, по-перше, демонстрація того, що міжнародна спільнота не здатна адекватно реагувати на порушення світового порядку, що міжнародні організації, Організація Об'єднаних Націй, ОБСЄ, вони фактично бездієві, ялові, як Ліга Націй, яка існувала про образ ООН на початку 20-го століття, яка тоді не зупинила Гітлера. Події зараз у світі показують, що система світового порядку, міжнародного права потребує реформування, потребує нових механізмів, тому що ми маємо величезну нестандартну ситуацію, коли фактично агресор є представленим і може заблокувати будь-які рішення, у тому числі у Раді безпеки ООН, де Росія є одним із 5 членів. Тобто те, що сьогодні відбувається, ми живемо в геополітичному світі. Убили посла у Турції, це відбувається на Україні. Відбулися якісь події на китайському ринку, це відбувається в Україні, зокрема на наші торгові контракти і на валютну виручку. Я вважаю, що до цього треба дуже уважно ставитися, в тому числі Міністерству закордонних справ, нашим зовнішньополітичним службам, розвідці, для того, щоб аналізувати ситуацію. Тому що в Україні є одна величезна проблема. Ми реагуємо на виклики замість того, щоб аналізувати їх, прогнозувати і діяти на випередження. Замість того, щоб бути суб'єктом геополітики, ми є країною, якою маніпулюють. То зліва, то справа, то спереді, то ззаді. Замість того, щоб опиратися на власних 45 мільйонів українців, які найкращі опертя. Ми бігаємо, шукаємо опертя в Москві, в Брюсселі чи в Вашингтоні. І внаслідок цього програємо. Олег і Валерійович, ситуація з безвізом, який нам іноземці 11 років мають безвіз, а ми до сих пір не маємо цього безвізу. Ситуація з безвізом показує, що українцям треба не безвіз, а українцям треба робота, зарплата і власні сили. Тому я ще раз нагадую про нашу ініціативу відновлення ядерного потенціалу України. У нас немає іншого шляху, аніж захистити країну.